Добрий день, мої малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож, а мандрувати ми будемо по нашій планеті Земля. Ось і наша планета. Дітки, а якої вона форми? Так, круглої. А як називається макет, на якому зображена наша Земля? Вірно, це глобус, модель планети Земля. Який колір переважає на ньому? Синій – це вода. Ще, крім води, є ліси, гори, поля, пустелі, міста та села. На суші живуть люди, тому що на ній зручно будувати свої оселі. Отже, планета Земля складається із суходолу і води. Нашу планету населяють люди різних національностей. Вони відрізняються своєю культурою і звичаями. На планеті існують ще багато країн, такі як Англія, Франція, Чехія, Німеччина, Америка. А ось і наша країна – Україна. Наша планета Земля обертається навколо себе, внаслідок чого утворюються частини доби – день та ніч. Вранці ви бачите сонце. Сонце – це велика, дуже гаряча, кругла зірка. А вночі – місяць. Місяць – це супутник Землі. Супутник – це маленька планета, що обертається навколо великих. Планета Земля обертається і навколо Сонця, внаслідок чого змінюються пори року. Після зими приходить весна, потім літо, а за літом – осінь. Будь-яка пора року приносить нам щось приємне. Дітки, я пропоную вам пограти в гру «Коли це буває?». Я зачитаю віршик, а ви здогадайтеся, про яку пору року йдеться мова. Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозкові приснилась уночі весна. Яка це пора року? Зима. Правильно. Після дощика грибного небо прояснилось, проти сонця золотого райдуга з'явилась, посміхнулася привітно. Це літо. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті мали шпаченята. Це яка пора року? Весна. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Це осінь. Правильно, малята. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, а фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки. Літо. Молодці. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Так, це зима, дітки. Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Це яка пора року? Весна. Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Це осінь. Молодці. Молодці, дітки. Ви гарно знаєте пори року. Ось і закінчилася наша подорож планетою Земля. Планета Земля у системі єдина. Де квітне земля, де панує людина. Її нам потрібно навчитись любити, природу земну берегти, не бруднити.